Сьогодні зусиллями міністра транспорту і Укрзалізниці запускається новий маршрут. Новий маршрут з Чернівців до Львова і назад. Що дає можливість для громадян країни цей маршрут? В першу чергу скорочується термін подорожі від Чернівців до Львова на 2 години. Раніше це було 5,5 годин, зараз це 3,5 години. Друге – це вартість. Вартість 134 гривни квитка. Вона майже рівна, а навіть дещо дешевша, ніж вартість доїхати маршруткою. При цьому маршруткою треба їхати близько 7 годин. Третє – це, звичайно, комфорт. Це новий поїзд, який був придбаний. Починалося це ще з попереднього міністра транспорту, завершив це Андрій Пивоварський. І зараз «Укрзалізниця» завдяки зусиллям нового керівництва і персонального міністра почала збільшувати свої інвестиції. Загальний інвестиційний план «Укрзалізниці» був 2,4 мільярда гривень. Прийнято рішення, ми додаємо ще 1 мільярд гривень до кінця поточного року. Цей мільярд піде на нове полотно, на ремонт чинного парку і на придбання таких дизель-поїздів, як ви щойно бачите. Тому комфорт і нова якість і швидкість – це те, що ми робимо в сфері транспорту. Цей поїзд зроблений не на заході чи на сході, він зроблений в Україні. Він зроблений Крюківським вагонобудівним заводом. І це той завод, який раніше працював на Росію. Ви знаєте, що Росія закрила ринки. У нас настільки велика ємність нашого ринку, нам потрібні сотні таких поїздів. Нам потрібний новий парк. І тому завдання, яке було поставлено мною, це знайти кошти на інвестиції в транспортну галузь. І цей процес пішов. А це означає, що це робочі місця на Крюкові, це означає, що це податки, це означає, що це є ріст економіки, це означає, що реформи в Україні здійснюються і Україна змінюється.